Дорогий вернікову Україну, дорогі отці, дорогі брати, віса і колуна, зібрані на дочистості нашої. Я приперся з Запоріжжя, тому що архієпископ сьогодні висвячує у Кракові священні, також і єпископ Петла. Я маю велику радість, тому що як один із вас, як ваш брат, лицар, можу помолитися за цілу спільноту братів наших лицарів України, починаючи там з Запоріжжя, з нашої області, аж до Львова, через центр. Всі тепер переживаємо і хочемо, щоб і наша братерська молитва підтримувала бадьору і духа наших воїнів, які захищають нашу державу. Сьогодні апостол Йоанн у своєму Євангелії показує нам останні зустрічі з Ісусом. Разом тепер в одній спільноті Духа, тому що і прошлий четвер наші брати греко-католіки дали Вознесіння ми тиждень тому, знаходимося в часі очікування на зійшлися Духа Святого на День П'ятдесятниці. І тому в тому ж дусі сьогодні просимо, щоб Господь дав нам дар розуміння того, що ми чого є свідками в Україні і в світі. Блаженний має багівні він мав мрію, щоб лицарі Колумба були тими, які підтримають силу Духа в церкві. Щоб чоловіча молитва, чоловіки, які будуть зустрічатися на молитві, була відновлення Духа християнського Святій Церкви католицької. І тому ми в тому ж дусі, очікуючи далі Духа Святого, сьогодні зібралися, щоб відновити собі це прагнення, прийняти того, хто нас тішає і хто нас зміцнює, хто Духа Святого. Апостол Йоанн, він почув дивні слова Ісуса. Так що багато учнів думали, що він не помре. Але як він сам пише, Ісус не сказав, що не помре. Як я ж хочу, щоб він залишився, поки я прийду, що мав до того. Тобто деякі біблісти говорять, що апостол Йоанн тоді отримав обітницю, що він не помре мученицькою смертю. Всі апостоли загинули мученицькою смертю. Апостол єдиний з апостолів стояв на Голгофі, і він пережив мучеництво під Христом. І тому потім вже Господь його тримав так довго, щоб він був свідком. Тобто помер натуральної смерті, дуже довго жив. Ще інші отці церкви пишуть, що іде річ про апокаліпсис. Остання книга «Откровення» апостола Йоанна, в якій він бачив Сина Божого. То, що Дух говорить до церкви, він нам це залишив. Але залишив нам після для того, як він побачив. І що це було, це пришестя Ісуса, містичним образом, який відкрив Йоанну апостолу, дуже важливі таємниці, які церква старається
буде до кінця таємниця. Марія, засновника лицарів Колумба, блаженного Майкла, була, що дійсно лицарі були свідками віри в цьому світі. І це є перше покликання – бути свідком, бути практикуючим. Бо як людина, яка називає себе християнином, показує зовсім щось іншого, вона засмучує Духа Святого. Тяжкий гріх проганяє Духа Святого з наших сердець. А малий гріх, легкий, засмучує Духа Святого і не дає Духові Святому діяти в нас так на 100%, якби Він хотів нам допомогти. І тому наш засновник переживав і приймав до власного лицарів Колумба тільки практикуючи чоловіків. Хочу це тут підкреслити, бо появилася спокуса сьогодні, щоб мати спільноти в парафіях, в дієцезіях, в єпархіях, щоб нас було багато. І колись приходить до мене один чоловік, я там допомагав в одній парафії, при гуманітарці. Я не віруючий, я атеїст, але люблю допомагати людям, тому що хтось має передавати це. А мені зразу запропонували вступити до лицарів Колумба. Але я з церквою не маю нічого спільного. Мене тільки похрестили в дитинстві. І тут є такий дуже неприємний момент, тому що то чого ми хочемо добитися? Мати багато, щоб нас було там мільйон лицарів Колумба в Україні? Не про те мріяв Божий Майкл. Він мріяв, щоб дійсно кожен лицар Колумба, щоб його було видно, що це практикуюча людина, яка ходить в церкву, сповідається, причащається і в шлюбі, допомагає іншим, тобто живе, як написано в Євангелії. І треба нам перекликнути тут таку бар'єру. Ця бар'єра нас хоче закрити в переживанні матеріальному лицарів Колумба, що є можливість десь там якийсь проєкт, якийсь щось там. Не про це йде. Був я колись в 2014 році в Америці, в Сан-Дієго, мене запросили на одну конференцію і випадково попав також на зібрання в одної парафії лицарів Колумба. І бачив, як проходить зібрання. Вони зустрічаються два рази в місяць на молитві. Вони знають один одного всі проблеми. Я був свідком, як відповідальний за цю групу. Звертав увагу своєму братові, що його жінка прийшла і говорила, що він любив випити і в праці є конкретні люди, які незадоволені, як він себе веде. І він йому всіх це говорить. Тобто підтримує, як брат брат, бо хто скаже? Брат брат має сказати все. Я так подивився, і дійсно, оце є спільнота практикуючих людей. І дуже прошу, щоб залишити відійти від спокуси, набрати багато людей, які прийшли за гуманітарки або допомагають нам в Каритасі. І зразу, а то ти чоловік, бо то маєш вже 18 років, будеш лицарем Колумба. Не можна говорити, що бути. Що ми на суді можемо скажемо? Що кількість ми були зацікавлені. І тому це перша справа. Друга – бути відповідальним.
нам дає. Дає нам дуже важливе завдання. Виконати відповідально перед Богом. Апостол говорить, робіть все, як для Господа, не для людей. Люди сьогодні тобі медаль дадуть, орден, а завтра затопчуть, змішають з болотом, зрівняють з людьми собі, бо там не зробили, а мені ж не писав. І робити все, як для Господа. Навіть добрі справи, хай ліва рука твоя не знає, що робить права. І колись навіть твої брати не будуть знати все, про все, що ти зробив доброго в церкві для людей. Але Господь бачить, і кому нагороду дасть нам колись справедливий суддя, який бачить таємне, віддасть нам при всіх, коли буде нагороджувати спасителя. Наша країна потребує великої молитви. Тиждень тому я був в Палермо, в дні Європи, посвячений в цьому році Україні. І ще багато людей на Західній Європі, особливо в Італії, не розуміє, чим був комуніст. Вони не розуміють. Для них деякі справи це ностальгія за якимись часами, коли вони були молоді, але не досвідчили жару комунізму. І коли я їм сказав, що як відповідь на те, що треба було цю війну закінчити, щось там віддати русським, я говорю, русські говорять, що немає такої нації, як Україна. Як заберуть Україну, завтра скажуть, немає такого народу, як польський народ. А потім прийдуть і до Італії, до вас, і скажуть, що немає такої нації, як італійці. Вони, що я вам говорю? А як вони говорять тебе? Чому мовчите? Я так дивлюся, що навіть політики і дипломати не мають такої сили, бо роблять, що можуть наші хлопці. Але наша молитва – це є боротьба на першій лінії фронту. Багато наших хлопців віддало життя. Інші втратили здоров'я. Колись дивлюся в Запоріжжі, на вокзалі якогось там зустрічав. Іде молодий хлопець на двох кастелях. Ноги немає. За ним іде жінка, на руках несе маленьку дитину і тягне за собою велику торбу, тому що він, хлопець має їхати до Львова, а до Львова радше на те, що протези йому зробили. Я хочу допомогти, а він візьми в очі, говорить, вибачте, але от, що ви допомагаєте, але я би хотів допомогти, а вже не можу. То слава Богу, що ти живий. Якби ти життя свого не наразив, якби ти не втратив ноги, мабуть, і в Запоріжжі вже стояли в окупанті. Тобі подяка за те, що ти не пожалував свого здоров'я. І тому в молитвах просить група молитовна, як Ліса і Колумба, це величезна армія. Нас є багато в Україні. І це є армія, яка нехай боїться Путін. Тому що ми маємо силу важливішу, аніж гайверси і леопарди. Сила молитви чоловіків, які просять Бога перемоги для нашої держави, є важливіша, ніж уся мілітарна сила України. І пам'ятайте про це, щоб використати цю можливість, щоб можете разом зустрітися, помолитися, щоб можете зібрати всіх лицарів
i večerom u hrami pomoliti se na vervici, na rozaru. I це є реальна сила, яку відчувають хлопці там на фронті. Вони приїжджають там за продуктами, приїжджають, щоб викупатися, передягнутися. І вони говорять, що є тисячі свідчень про те, що Бог зберіг їхнє життя. Що не можна ніяк вияснити, як їх чином вони залишилися живими. І говорять, ми знаємо, що це молитва наших жінок, наших батьків, дітей, наших парафій, всіх, хто моляться за нас. І нехай у цьому часі це буде головне завдання, глибока, щира молитва за наших воїнів, які захищають Україну, Європу та весь світ, тому що після цієї війни буде новий порядок в Європі. Тільки закінчиться час, який почався в 1917 році після жахливої революції. Тільки закінчиться цей час. Злий люд, якби, знаючи, що мало часу має він робить звірства, він відштовхує людей на жахливі речі. І наша молитва може ускорити цей процес. І тому, дякуючи за те, що ви прийняли цей дуже шматерний обов'язок бути лицарем Колумба, і за дякуючи за те, що тому що випадкових речей не буває, що Господь покликав нас, то не так, що хтось там мені запропонував, я сказав так. Ні, це випадково нічого не буває. Господь нас покликав. І мене, і тебе. І дав нам завдання. І дякуючи Богу, Богові, перепрошуємо за багато пропущеного. Що ми могли за цей час, щоб є лицарем Колумба, вимолити багато справ, але правдоповна ні. І просити, щоб братерство лицарів Колумба в світі, так як Україна дає тепер світло, всі говорять про Україну, так нехай про лицарів Колумба з України говорить весь світ. Щоб і наше лицарство було оновлення цього братерства, так як мріяв блаженний Май, який заслугав нас. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос!